興味見せる。Та що, ви прийшли повідомити мене? Я вам прийшов сказати, що я вас зупиняв. Ну то що, зупиняв, то я порушив чи що? Так, я порушив, правда. Ну то що, ви прийшли повідомити? Мене на 10 на шкал 2. Та, я прийшов повідомити вам, що ви прийшли в город. Перевісно, що шепотний режим. Ага. Коли дію знака 50. Включили право дороже дорожнього контролю 12-10 на шкал. Будь ласка, не можете прийти. А ваше? Ваше? Так, старенький Олександр Сергійович, до якого? До 17-го року. Ого, хороше. Далі, то який я пункт правил порушу? 12-10. От дивіться, тут тисячі вже відеороликів є на те, що ви розводите на ці знаки. А якщо взяти пункт правил 12-10, без значків? 12-9. 12-9. А 12-9, а 10 не треба, вичеркнули вже, так? То ви, дивіться, то ви стоїте і що ви хочете, взятку чи протокол скласти? Ні, ну то, щоб я пред'явив, внесіть мої докази, 251 стаття, і протокол, і будемо составляти, ну. А за що ви сказали? Я вам сказав, за те, що я вас зупинив. Докази є, справа. Ну. Докази на приборі. Таким вас зупинив. То чого ви прийшли, я не пойму. Чого я до вас прийшов? Ну. Ви до мене чого прийшли? Я вам сказав, причину зупинити вас, так? Ну що, вам подякувати за це? Я і сам знаю, скільки я їхав. У мене два спідометри. А чого ти перевішуєш за цей режим? Інспектор, інспектор, учіть правила, але ви їх знаєте. Ви прийшли на лохотронщика, думали. Ні, дід знає правила так і так. 8-2-1, як знаки довжини знати? Ну процитируйте. Якщо ви знаєте, ви йшли на службу. Ну і що? А знаєте? Ну де що зупинили мене розводити? Я не розводив вас, там дуже приємно нарушати, доказати, що ви праві. Я нарушив? Ви інспектор, я нарушив? Ви нарушили. Інспектор? Ви будете я інспектор, є... Інспектор, якщо я порушив, несіть протоколи, мої докази. Все? Ні, я вже старенький за вами ходить. Ви молоді на службі, давайте, давайте, пройдіться. Що, що, мені їхати, чи ви прийдете? Інспектор. Не кривий, що ти так скривився? Вибачте, і до побачення треба говорити. О, і до побачення, гарненько, і не розводь людей.